хотіли своєї України, вільно незалежної України. Павло Івчук написав до «Орлик», в УПА потрапив із батьківського дому у селі Підберезя, нині Луцького району. Перший вишкіл пройшов у 9 років під час Другої світової війни. Як розповідає, до боротьби горохівчани стали, коли людей почали забирати до Німеччини на роботу. Батько Павла Пилиповича на той час був уже підпільником. Приходить дядько такий, вже старший батька, і він каже: «Так, Григорич, пора, каже, у вас є багато воєнного досвіду, бути в себе отут, от, в Підберезі, тут Мілятин, Горохів, треба очолювати людей і збирати армію». Українська повстанська армія, говорить 90-річний Павло Івчук, боролася з німцями, а потім із совєтами. Каже, що радянська влада чинила звірства. Пам'ятає і виселення горохівчан. Совєти забирали у людей хати, землю, майно, зганяли в колгоспи. «Бачу, колега мій сидить в школу, перший клас ми пішли. І сидить на фурі, його вже держить, а біля нього такою здоровою винтовкою, його сторожують. То трудно. І каже до мене: «Павлику, дивись, мене кудись везуть». Свого часу повстанці витіснили німців із Горохова та стали у влади, однак ненадовго. То, що перебили німецьку, то поліцію, все їм прийшло. Да. І стали тут свої, ну ненадовго, тому що німець знов послав свій. А ми, пацани, робили свою партизанку. Я вже ходив, який третій клас. У 40-х роках минулого століття діяла Поліська Січ. І це була вже справжня добре вишколена армія, продовжує Павло Івчук. Розповідає, що хоч був малим хлопчаком, та дуже хотів допомагати. Як долучитися до повстанського руху, розповів двоюрідний брат. Проходили курс 28 днів. Взрослому пройти неможливо було, бо ще німці приходили, помінець комендант був, і ще сіксоти мали, а ми вже юнацький вишкіл пройшли. Добре. Ніхто нічого не боявся, говорить Павло Івчук. У полон не здавалися. Носили з собою гранату або патрон, щоб не потрапити до рук радянських солдатів. Страшенні були. Прям не здавалося через те, бо мене мучили страшно. То можеш не видержати муків. Виконував різні завдання командирів і часто стикався із небезпеками, як от коли за наказом командира шукав двох сестер, яких забрали радянські солдати. Одна стала сопротивлятися, і він її розстріляв вже тут же. Мене замітили. І приїжджає до мене, і зразу мене в груді вдарив винтовкою. Він каже, що Бандера, то меншу, то б крутили, щоб вона не шарпалася дротом. І за коня прив'язали, і так сунули. І виходить тітка, кричить: «Що ви, внука, зачіпаєте?» Подивились так на мене, значить, поїхали далі, спішили. Таким словом, я залишився живим. Українська повстанська армія боролась до 1952 року. Павлові Івчуку виповнилося 20, коли командири повідомили, що подальша боротьба не має сенсу, і порадили йти служити до радянської армії. У 1957-му, каже, організував посвяту в козаки, що було доволі небезпечно за радянських часів. У 1991-му про УПА почали розповідати вільно, а в 70, говорить Павло Івчук, ще брав участь у вишколі. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.